Він просто лишив, Наташа назначив один тиждень одну ванночку, другий тиждень другу ванночку. Два різних лікаря були. Це були два різні лікаря. Вибачте, ну тут я мушу працювати з... Ага, щоб було зовсім цікаво і мені легше робити, зроблю цей. Я все дуже швидко роблю, повір. І вони в тебе пустотілі, тому що із-за того, що йде довгий час у тебе панариці, нарив, воспалення. Я єдине, що зробили ванночки, ванночки мені сняли нарив. А вдруге це вже мучиться з таким? Так, да, мучиться. Ну, вони кажуть, місяць, це тьотя з ним не живе, сказати точно не може, коли. Ну, по запущеності самого ногтя місяців півтора. Так. Ножка потіє в тебе? Ні. Не потіє. Чудово. Мені здається, що він коли був менший, коли Сережка, мама з тобою ходила. Тобто це вже проблема була? Ну, така. Колись один раз проблема, так? Да? Ноготь в тебе вже був, там вже розстався. Да. Це коли було? 10-й, 11-й клас? Не пам'ятаєш? Не знаю. Ну, в школі, так? Да? Ну, да. Ну, приблизно 2-3 роки. Не поняла. Значить, вистріли перший раз угли, далі потім... Ну, мабуть, там щось... Там гной був чи ні? Сереж, тоді удаляли гной? Та я не пам'ятаю. Не пам'ятаю все. Це не столь важно. Ну, десь роки 3 тому, може так, десь. Сережка, все добре? Да. Добре. Ой, який красавчик. Іринка, дай вату бистренько. Давай. Все. Все. Вона молодець. Хоч водички? Ні, він молодчина. Боже, як добріше сюди ніхто мені не заліз. Хірурги ти маєш є? Звісно, тому що тут ми ватку. Дайте ще дівчата. Іриночка майже в крайній цій. Так. Тут інакше став мені сюди. Да. Це по кусочках іде. А ти мені скажи, ти не питався сюди лізти? Сам? Питався, так? Можливо, давно. Добре. Кажи, як є. Все. Я просто хочу зрозуміти, щоб полегшити тобі цей. Чи не розповідав нікому? Ну, це святоє, звісно. У нас така була дівчинка, дуже цікава. А ото дівчата працює взагалі на помацки, тому що не вижу нічого. Кажу, як є, тому що дуже на вищі. Угу, прекрасно. Що, Яринка? Ще чуть-чуть молодець. Добре, я зробила все, впевнена. От і всі ці осколки, зараз це все я знімаю, вичищаю, ставлю йому лікарство і відправляю вас додому. Двойна гранулем. Почекай, тя клієнтка. Сапожники, не сапожники, маємо діло по поводу. Не страшно. Я маю, і в руках маю. Я асистую. То все ж ти доплачувати треба, так? Асистент, спирт.
огурчик. Так. Так, так, так. Тепер, тепер просушуємо. Все просушуємо. Давайте, асистенти, нарізайте кусочками цього. Капулін. Клади сюди, да. Це потім, коли заживуть ці гранулями та вінетку, да? Обязательно. Тому що минулого разу того, тому воно і не спрацювало, там полегшили і все. О, нічого. Ж достатньо ще? Йой, ти моя ювелірка. Та ж куси ще було відрізати та й все, то ж сушити треба, Яринка. Мені казали маленькі, ми тепер ріжемо. Я поняла, все, я вступила сама. Сушите. Сушити обов'язково. Рана має бути максимально суха. Для того, щоб ти могла її іще раз прозондувати, поняти, чи нічого не залишилося, чи все пішло наружу. Тому що коли ти будеш вже робити 1551, ти будеш знати, а перші рази обов'язково треба зондувати. Отлично. Ми поставили і протягуєте до пути коливати. Я ріжу, Наташ. Ріжу. Ні, до кінця. Ріжете, добре, а ось просушуєте. Да, коли да. Просушуєте, коли просушуєш, це... тут уже конкретної техніки і методики нема. Тобі треба затрамбувати, максимально просушити. Так. Може трошечки пече. Рани немає. Цього панариція немає. Якщо б був панарицій, цим робити не можна категорично, тому що він би новинно сушить рану, а нарив буде внутрі у рани. Це прополіс, так? Да? Це прополіс, так. Да. Все, вже можете йти. Так, а далі що? А далі я ставлю серебро у бокові валики і відправляв у домів на цей, да, обов'язково. Серебро, Яриночка. Серебро? Спеціально для того, щоб зняти запальний процес. З бокового валика. Обалденна просто штука. Чисте серебро? Завтра, да. Завтра ці бокові валики будуть в зовсім іншому стані, побачиш. Спласнуть повністю. Це для швидкого. Так, це з іонами срібла. Натурально. Ринка, дай мені водичку, будь ласка. Обробки ран. Коси мені зробив. Вколола тебе, чи ти не лікався щось, так? Заболіло? Ні. Ні? Значить, до завтра. Поки не прийдеш до мене, нічого не робиш. Добре? Угу.